Стартував Кубок Дружби Народів з регбі-7. Торік до нашого обласного центру, саме Хмельницький, тоді приймав дебютні змагання, приїхали 11 команд. Кубок об'єднав гравців з України, Білорусі та Польщі. Його головний трофей здобула хмельницька команда Evolution Sevens. У 2016-му організатори вирішили не повторюватися і заявили про себе в регбі-15. Через рік ми вирішили змінити формат і проведення, і місце проведення цих змагань, і обрали місто Люблін. Це, скажімо, наш регбійний побратим вже це місто потрошки стає. З ними налагоджуємо плідну співпрацю, і фінал відбувся у місті Люблін. Якраз це приурочували до матчу збірної України проти збірної Польщі. Хмельничани не залишили жодного шансу супернику. Матч закінчився з рахунком 35-0. Ребята приїхали заряджені. Цей турнір я розглядаю як один з етапів підготовки до фінальних матчів української суперліги, яка буде в кінці жовтня. Скоріше за все, що ми за медалі поборемось з львівським Соколом, яких в своїх рядах мають дуже сильних підготованих гравців, які грають в чемпіонаті Польщі і в інших закордонних клубах. Тому нам треба команду готувати вже зараз. От, тому такі міжнародні матчі потрібні як для дорослої команди, так і для молодих хлопців, які тільки влилися в наш колектив. У 2017-му організатори обіцяють ще розширити географію кубку. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.